Перший, ви можете йти швидше. Because we want to go. We're going to turn around. Ми зараз розворачуємось. And go back. Військовослужбовці з Києва на позивні «Джонсі» та «Риба» перевелися до Запорізької окремої бригади тероборони, аби безпосередньо брати участь у боях. Попереднього бойового досвіду чоловіки не мали. Зараз вдосконалюють свої знання та навички. Кажуть, хочуть якомога швидше вигнати окупантів з України і повернутися до мирного життя. Безпосередньо в боях не був, я тільки перевівся в цю бригаду. До цього служив в Борисполі, в охороні авіації і в силах ППО, при повітряних силах. Сьогодні ми пристрілювали свою зброю. Маємо сказати, що всю зброю у нас окей. Є мої нюанси, які треба виправити з руцями, але це все можна виправити. Взагалі навчають добре, вчать швидко. За своїм бажанням пішов до армії, але пішов в тилові війська, ну, куди взяли. Згодом зрозумів, що треба йти захищати дійсно свою землю і деяк не на козацькій землі. Не шкодую ні разу. Супер підготовка після кожного наряду виважена, вчать всьому. Тренують чоловіків майбутніх інструкторів, військовослужбовців з бойовим досвідом. Зокрема, запорізький атовець Матвій та канадець Гант. Здесь преподается комплексная, скажем так, тактика ведения боя в условиях, допустим, лесополосы и, опять же, городских застроек. То есть мы готовы к тому, что нам надо будет все равно отбивать нашу землю. А наша земля предусматривает как и лесные массивы, поля, ну и, опять же, города. Мы аграрная страна, мы все-таки стоим на аграрных квадратах. Это как минимум плюс, скажем так, одноэтажные застройки – это села. У них желание тренироваться до такой степени высокое, то есть приобретать эти навыки, что они выкладываются на 100%, даже выходя с позиции, они приезжают сюда і тренуються на всі 100%. Ми використовуємо всі необхідні інструменти, аби зробити військових кращими з кращих, і я частина цих тренувань. Моя робота – тренувати якомога більше українців, аби вони залишилися живі і жили вільними. Це моя єдина робота тут. Ці військові – це не професійні військові, тобто хтось з них воює впродовж року, але в мирному житті в них були зовсім інші професії, тому ми мусимо їх навчити всьому. Багато з них одразу відправиться на фронт, і їм необхідні всі навички якомога швидше. Ми вчимо тактичному бою, маскуванню, володінню різною технікою, зброєю. Військові, яких ми вчимо сьогодні, це не просто військові. Ми їх готуємо як інструкторів, аби вони навчили далі своїх побратимів. Навчання відбувається безперервно, кажуть інструктори, оскільки багато військових не мають відповідного досвіду та навичок, але всі прагнуть звільнити рідну землю. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.